Сьогодні півмікрорайону машинобудівного заводу залишилося без теплопостачання. Зупинити роботу котельні, запевняють на підприємстві «Сміла Енергоінвест», були змушені. Чому, з'ясовувала Інна Шульга. Щоб розібратися у ситуації, ми зранку виїхали на об'єкт. На місці вже працювала ремонтна бригада. Спеціалісти запевняють, що через витік теплоносія виникла потреба негайно замінити старі діряві мережі. Труби відслужили вже понад 40 років, тож довго не думали. Проте головна проблема у тому, що нині частина труб теплопостачання опинилася на ділянці, зданій в оренду. Певний час виконавці ремонтних робіт взагалі не мали доступу до них. Каменем спотикання стала територія місцевої лазні. Приватний підприємець Катерина Кисленко наголошує, що своєчасно і в повному обсязі сплачує орендну плату за землю. А це більше 2000 гривень щомісяця. До того ж, нині вона власним коштом облаштувала територію, поставила бесідку, посадила декоративні рослини, зробила квітник. Тож втручання у роботу і руйнування зробленого не допустить. Після тривалих перемовин з юристами теплопостачального підприємства та правоохоронцями працівників «Сміла Енергоінвест» допустили на територію, але лише для огляду теплової камери і для того, щоб останні переконалися у відсутності будь-яких несанкціонованих врізок. Подальший розвиток подій Катерина Дмитрівна бачить так. Щоб заключили з нами сервітут, так як я сплачую за оренду землі своєчасно, і труби будуть вони все одно міняти, щоб обійшли нашу територію, бо на подальше ми, як буде закон про приватизацію, може подальше ми будемо збиратися її приватизовувати. І так, як, щоб не було ніяких проблем ні в Енергоінвеста, ні в нас не виникали. Коментар з цього приводу керівника теплопостачального підприємства нам вдалося почути, зустрівши його у стінах виконкому. Там профільному заступнику міського голови з питань житлово-комунального господарства він і намагався пояснити критичність ситуації, що склалася. На сьогоднішній час треба вирішити питання щодо відновлення теплопостачання, а вже потім розглядати сервітути, договори там і таке інше. Як ви вже питали, скільки часу треба для укладення договору сервітуту, я вам скажу, що головне – це бажання. При бажанні його можна укласти і за 10 хвилин. І відсутність цього договору – це геть не підстава не допускати аварійну бригаду для ліквідації пориву. Це просто шантаж, шантаж нашого підприємства, шантаж міста, громади і таке інше. Якщо ми під кожного орендаря, який бере в оренду землю, будемо перекладати комунікації, які вже там десятки років лежать, ну, це можна уявити, що буде з містом. Зараз ми перекладемо на 3 метри теплову мережу. Появиться другий підприємець, який візьме іншу земельну ділянку. Нам що, знову її перекладати? Або він захоче ще на метр, скажімо, мінімально території, я ще на метр забор перенесу. Нам її знову перекладати? Що таке сервітут? Сервітут – це обтяження, яке накладається на орендаря. Коли людина хоче взяти в оренду землю, їй повідомляється, що тут іде газопровод, тут іде тепломережа, вона повинна знати, що це таке. В договорі оренди землі це все зазначено. Коли людина бере в оренду, вона повинна розуміти, що на цій земельній ділянці лежить теплотраса. І, вибачте, під кожного підприємця її перекладати, ну, це дуже дорого. Питання стоїть лише в тому, щоб допустити аварійну бригаду для ліквідації пориву. Але, вибачте, ставити в заручники півмікрорайону, на сьогоднішній день там 14 житлових будинків і 444 квартири. Просто бажанням людини нема договору сервітуту. Ну, нема нового форму. При бажанні це 10 хвилин. З тим, що усі проблемні питання, які нині виникають за наявності підписного сервітуту, можна було б зняти, погоджується і представник міської влади. На стадії того, коли укладався договор на оренди між Смілянським міськвиконкомом, який є власником землі у місті, і приватним підприємством, необхідно було укласти сервітут, де буде зазначено, яким чином, тобто детальне пояснення, яким чином буде обслуговуватися ця ділянка. Хто ж винен у тому, що при наявності теплових мереж на території, яку ще у грудні 2014 року віддали в оренду, до сьогодні так і не було підписано земельний сервітут? Виявляється, комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго». Саме воно є третьою стороною у договорі про спільну діяльність з товариством «Сміла Енергоінвест». І на відміну від приватного товариства, що в даному випадку є виконавцем робіт, лише воно має право підписати бажаний усіма сервітут або ініціювати винесення на розгляд депутатів рішення про зміну траєкторії теплових мереж в обхід лазні. Просто мова йде про заміну труби. Це поточний ремонт. Це наші зобов'язання, які ми повинні виконувати за договором. Якщо зараз власник бані хоче винести питання про те, що змінити траєкторію проходження цієї теплотраси, це вже модернізація.
Це вже питання повинно виноситись на сесію, на це повинна давати згоду міська рада, це повинно погоджувати комунальне підприємство, і це ще більший обсяг робіт і розтягнуто по часу, ніж нам замінити трубу. Я вам скажу чесно, замінити нам у цю ділянку теплотраси нам доби достатньо. Якщо нам зараз забезпечать доступ до цієї теплотраси, до 12-ї ночі всі споживачі будуть включені і ця труба буде замінена. Проте приватний підприємець не дає дозвіл без сервітуту проводити заміну аварійної тепломережі. Директор комунального підприємства, який мав би підписати цей сервітут, за інформацією заступника міського голови, на лікарняному. Тож скільки ще триватимуть перемовини, як скоро вдасться врегулювати дане питання дипломатичним шляхом чи то у суді, і коли все ж таки буде відновлено теплопостачання людям, котрі стали заручниками ситуації, нині прогнозувати важко. Інна Шульгаєва-Третяк, спеціально для Агенції Теленовини.